Розкрадав метал складовища. Черкаські правоохоронці затримали зловмисника за наругу над могилами. Чоловік приходив на кладовище, вишукував труни з металевим обідком та крав матеріали, аби потім збути на металобазах. Помітив його охоронець, який сповістив про розкрадача поліцейським. Що йому за це за гроші? Розкажемо в сюжеті. Охоронець кладовища у селі Дубіївка показує, що залишилося від металевого паркану біля однієї з могил. І таких поламаних та понівечених огорож тут десятки. Напередодні працівник цвинтаря помітив, як почали зникати частини металевих конструкцій, а згодом місцевого Лару Крофт застав на гарячому. Дивись, машина «Жигуль» стоїть там на старому кладбищі. Я погукав хазяїн, нема нікого. Підіжджали сюди у ворота, він з мішком виходить, з будкою, з сумочкою і з вазами. Я давай в нього питаю, ти що робиш, що він нічого, каявся, трохи металу взяв. Давай машина, там в нього повний багажник. Охоронець одразу повідомив про розкрадача правоохоронцям. Поки чекав приїзду поліції, кинувся власноруч ловити зловмисника. Мужик здоровий, тікав два рази, вважайте, від мене. Раз я на переїзді я його зловив, і тут і міліція приїхала. Міліція бігом туди біг за ним, а я сюди його напростець. Я його тут зловив. Зловмисник у скоєному зізнався і розповів про свій бізнес-план. Як виявилося, автомобіль він позичив у товариша для того, щоб таксувати. Тільки підвозити він вирішив не людей, а металобрухт. Доїхав на кладовище, зняв труби, нержавіючі, погнув і положив машину. Ну, взагалі, ви розуміли, що за це є кримінальна відповідальність, що це проти закону? Розумію, да. Без попутав. Як повідомили у поліції, даний злочин – справа рук раніше судимого 49-річного мешканця міста Сміла. Нині слідство триває та вирішується питання про повідомлення підозри затриманому. Дії зловмисника кваліфікували за ознаками статті 297 «Наруга над могилою». За це йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».